my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим підручником «Англійська мова, 5 клас». І так, тема «I, my family and my friends». Працюємо ми з першою темою сьогодні на сторінках 22-23 нашого підручника. Я вам нагадую вкотре вже кожного уроку, що посилання на відповідні сторінки робочого зошиту ви знайдете в описі під цим відео або у першому закріпленому коментарі. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться, як матеріал класний, так і матеріал за робочим зошитом. Кому це, звичайно, потрібно. У цьому році я вирішила розмежувати підручник від робочого зошиту. So, і так, перша вправа у нас vocabulary. Вчимо нові слова та вирази. Подивіться, будь ласка, уважно. Перша вправа, нам необхідно поєднати слова і вирази, аби утворити нові якісь композиції. Ну, наприклад, read, читати. Читати що? Read book, читати книгу. Так? Отже, рожевим виділені у нас дієслова, а синім виділені або блакитним, так, виділені або іменники, або вирази. Ну, наприклад, read, читати, перекладемо, давайте. Write, писати. Eat, їсти. Draw, малювати. Listen, слухати. І ось одразу listen to music, так, слухати музику. Laugh, сміятися. Сміятися над чимось, наприклад. Play, грати. Walk, ходити. Watch, дивитися. Або спостерігати, так? Speak – говорити. Поєднали з вами ці слова, частини цих слів. У нас утворилися такі словосполучення, які вам треба буде записати до своїх словничків з перекладами вивчити. To read a book – читати книгу. To write messages – писати повідомлення. Eat good food. Eat good food. Їсти гарну їжу. Ставте, будь ласка, відео на паузу або встигнути записати ці всі вирази з перекладом. Draw pictures. Draw pictures. Малювати малюнки. Listen to music. Listen to music. Слухати музику. To play outside, грати на вулиці. To laugh together, сміятися разом. Walk in the park, ходити, прогулюватися в парку. Watch films. Watch films – дивитися фільми. Speak about many things. Говорити про багато речей. Окей. Поставте відео на паузу. Допишіть, будь ласка, ці словосполучення з перекладом. Task 2 – reading. Read the conversation. Прочитайте, будь ласка, розмову. І так, у нас переписуються діти. So, hi, Mia, are you there? Привіт, Mia, ти там? Hello, привіт. Hi, I'm here. Привіт, я тут. Good. Добре. What's up, Tom? Що таке, Tom? Would you like to meet? Tom запрошує. Чи не хотіла б ти зустрітися? Yes, when? Так, коли? I'm helping my aunt now, but I will be free at 6. Я зараз допомагаю тітонці, але я буду вільна о 6. Maybe at 20 past 6, можливо, о 20 на 7. That's difficult for me. Це для мене складно. Can we meet 30 minutes later? Чи можемо ми зустрітися на 30 хвилин пізніше? Okay, where? Добре, де? The blue cafe is nice. Блакитне або синє кав'ярня – чудово. I love the tea there. Мені там подобається чай. It's closed on Mondays. Але ця кав'ярня зачинена по понеділкам. So, let's go to Harry Potter's. Ходімо до кав'ярні Гаррі Поттер. It's new. Вона нова.
Is it good? Вона гарна? It's very good. Дуже гарна. Where is it? Де вона? I don't know. Я не знаю. I don't know it. It's next to our school. Вона поруч з нашою школою. Next to – поруч. See you there. Так побачимося там. See you there at 10 to 7. Побачимося там о 10 хвилин 7, так би мовити. Так, о 6:50 або за 10 хвилин 7. So, read this dialogue again in pairs. Turn to task 3. Виконаємо післятекстове завдання на сторінці 23. Choose the correct variant. So, Tom is helping his uncle, dad or aunt. So, who is Tom helping now? So, Tom is helping his aunt. Great. Tom and Mia are going to Harry Potter's. Mia loves the tea in Blue Cafe. Але вона у цій кав'ярні полюбляла чай, так? They are going to meet at 10 to 7. Вони збираються зустрітися за 10 хвилин 7, так, о 6:50. Great. Звернемо зараз увагу на граматичний аспект. Like doing. Після слова like в англійській мові ми подобається так, ми вживаємо інше дієслово з закінченням ing. Наприклад, I like playing in the park. You like playing in the park. We like playing in the park. They like playing in the park. Для he, she та it слово like отримує закінчення s. Наприклад, Tom likes helping his aunt. She, дівчинка, наприклад, she likes drinking tea. Їй подобається пити чай. It likes playing with its tail. Йому подобається песику, наприклад, гратися зі своїм хвостиком. Щоб поставити заперечення, нам потрібно дієслово do does, так, допоміжні два дієслова у теперішньому часі. I don't like playing in the park. You don't like playing in the park. We don't like playing in the park. They don't like playing in the park. Tom doesn't, і це doesn't забирає на себе закінчення s у стверджувальної форми, так? Doesn't like playing the piano. She doesn't like cooking. Їй не подобається готувати. So, he doesn't like playing this game. Йому не подобається песику гратись у цю гру. Щоб поставити питання в такому реченні, do, does, як у звичайному present simple, ми виносимо на початок питання. Do you like playing in the park? Чи подобається тобі гратися в парку? So, does Tom like helping his aunt? Чи подобається Тому допомагати своїй дітонці? Great, well done. Отже, запам'ятайте. У нас є вираз «подобається щось робити». Слово «подобається» «like» буде змінюватися за особами і числами. Так, I like, you like, we like, they like, he likes, she likes, it likes. А слово закінченням ing буде йти без змін, просто буде залишатися закінченням ing. Тобто перше слово «like» воно є як парканом, яке захищає, так, слово «playing» від змін. «Playing», «helping» – без змін. Окей. Ну, а зараз давайте з вами послухаємо аудіювання, яким би воно не було за своєю якістю. Хто що не почув, будь ласка, самостійно ще раз послухайте його і виконайте потім завдання. Отже, для того, щоб слухати аудіювання, давайте одразу прочитаємо, що від нас вимагається, так, почути. Listen and answer the questions. Послухаємо потім після того, як прочитаємо лише питання. Does Tom like the cafe? Чи подобається Тому кав'ярня? Does Tom like helping his aunt? Чи подобається Тому допомагати дітонці? Does he like walking the dogs? Чи подобається йому вигулювати песиків? Does Mia like dogs? А Мії подобаються песики? What doesn't Tom like? Що Тому не подобається? Отже, ми маємо зараз послухати аудіювання, почути ці речі, дати відповіді на ці питання самостійно. Слухаймо. Tom and Mia are in the cafe. I like this place. Me too. It's nice. So, do you like helping your aunt? I do. She has two dogs. I like walking them. Are they nice dogs? They are.
I love playing with them. I'm a cat person. I don't like dogs very much. I'm okay with cats. We have a cat at home, Ginger. I don't like giving Ginger a bath. My mom does it. Okay, so now let's answer the questions. So, does Tom like the cafe? Чи подобається Тому кав'ярня? So, yes, he does. Йому подобається кав'ярня. Yes, he does. So, does Tom like helping his aunt? Чи подобається Тому допомагати своїй дідонці? Yes, he does. Yes, he does. So, he likes helping his aunt. Does he like walking the dogs? Yes, he does. He likes walking the dogs. Yes, he does. He likes walking the dogs. So, does Mia like dogs? Чи любить Mia песиків? So, no, she doesn't. No, she doesn't. She doesn't like dogs very much. Вона сказала, що я сильно не люблю песиків, собак, так? No, she doesn't. She doesn't like dogs very much. So, what doesn't Tom like? А що Тому не подобається? So, Tom has got a cat. So, its name is Ginger. У Тома є кіт вдома, так? Кішка, її звати Ginger. And he doesn't like giving a bath. Він, йому не подобається її купати. He doesn't like giving his cat Ginger a bath. So, his mom does it. Його матуся це робить. Окей, great. Постав ще раз ці питання за аудіюванням і дайте на них відповіді. So, work in pairs. Попрацюйте у парах. Tell your partner what you like doing with your friends. Use exercise 1. Розкажи своєму співрозмовнику, що тобі подобається робити з друзями. Використовуй вправу 1. So, I like reading books. Я люблю читати книги. So, I like writing messages. Я люблю писати повідомлення. So, my friends and I like eating good food. Мої друзі і я люблять їсти смачну їжу. Давайте дещо запишемо, так, з цих питань, з цих речень. І так, I like reading books. Я люблю читати книги. I like reading books. Щоб ви побачили, так, що у нас слово like залишається після I без me. Слово read, до нього додається закінчення ing. Окей, okay, so my friends and I like eating good food. Like eating good food. Далі буде слово we, я заміняю, так? We like, нам подобається, we like listening to music together. We like listening to music together. Нам подобається разом слухати музику. So we like laughing together. Нам подобається сміятися разом. We like laughing together. Так, together. Great. We like laughing together. Okay. Next. So we like watching films. We like speaking about many things. We like speaking about many things. We like speaking about many things. Окей, okay. So complete your own sentences, склади своє власне речення. Розкажи про те, що ви любите робити з друзями разом. Запам'ятай, що після слова like діє слово draw, listen, play, walk, watch, speak, laugh, eat, write, read буде писатися закінченням ing. Так, writing. Look at this thank you note. Переходимо до письма. Погляньте на цю записку. Там, де записка подяка, так? Напишіть свою записку подяку своєму товаришові. Наприклад, Dear Peter, дорогий Петро. Thank you for a nice present. Дякую тобі за гарний подарунок.
I really like it. Мені справді він сподобався. So, the ball is great. М'яч чудовий. I like playing with it. Мені подобається гратися з ним. Your friend Nick. Ось ми з вами і склали таку записку. Записку подяку. Обирайте свій подарунок. Наприклад, якщо це буде sweater, то I like wearing it. Book, I like reading it. Maybe CD, I like listening to it. Ну, я гадаю, що вже CD у нас ніхто не користується, тому я гадаю, що можна обрати щось, аби підходило словам playing, wearing, reading. Окей, well done. That's all for today. На сьогодні це все. Це був урок шостий за темою I, my family and my friends. Нагадую, що відео до відповідних сторінок робочого зошита ви можете знайти трошечки пізніше, або вже є в описі під цим відео, так, і в першому закріпленому коментарі. У цьому навчальному році усі абсолютно уроки за робочим зошитом йтимуть в окремому плейлисті. Кому він потрібен, то, будь ласка, welcome, можете заходити дивитися. Кому достатньо лише підручника, будь ласка, переглядайте наші відео за підручником. На цьому все. Thank you for your attention. Glory to Ukraine, glory to our defenders. Goodbye, see you next time. Побачимося на наступному уроці.